На Кіровоградщині визначено керівника обласного осередку політичної партії «Слуга народу». Кіровоградську обласну організацію політичної партії «Слуга народу» очолив народний депутат України Олександр Дануца. Рішення про призначення пана Дануца керівником Кіровоградської обласної партійної організації ухвалили члени обласної партійної організації під час конференції регіонального партійного осередку. Його кандидатуру також затвердила Вища рада партії. Звичайно, я приїхав і працюю в окрузі. На жаль, поки що ще ми не маємо змоги, але лише на цьому тижні, на наступному тижні, коли буде робота в окрузі округу всіх завданнях. А, і Олег Воренко, звичайно, 103-й Олександрійський виборчий округ. Так само це от є рада партії регіональна, яка сьогодні вже серйозно поступила в Бобринці і так далі, тому подібне. Тому на сьогоднішній день, власне, ті люди, які на місцях займаються партійним будівництвом, це безпосередньо мажоритарники. Однією з постійних комісій міської ради міста Кропивницького. Людина вже доволі досвідчена в політичній царині і міста, і регіону. Власне, я думаю, що він трошки зупиниться на структурі штабу, але фактично структура штабу, вона виросла, сформована на 90-80% з тієї структури, яка починалася з початку, з президентських виборів, коли ми відповідно до, в першу чергу, Конституції України. Місцеві вибори мають відбутися в кінці жовтня, конкретно 25 жовтня цього року. На сьогоднішній день жодних підстав для скасування або перенесення виборів немає. Зрозуміло, що якщо країна попаде в якісь епідеміологічні піки, і відповідні органи, головний сам епідеміологічний лікар України, відповідні комісії, уряд приймуть рішення, що в таких умовах підвищеного ризику для розповсюдження епідемії COVID-19 не можна проводити вибори, то очевидно, що вибори можуть бути перенесені. Це година запитань до уряду, ми спілкуємося і приватно, і публічно, і спілкуємося в Офісі Президента з керівництвом країни. На сьогоднішній день, відповідально ще раз заявляю, немає жодних рішень, жодних припущень навіть про те, що вибори можуть бути перенесені. Тому, якщо ми кажемо про офіс в місті Кропивницькому за адресою Гоголя 99, то це, власне, спільне приймання політичної сили партії «Слуга», політичної партії «Слуга народу», і спільне приймання, що логічно, щоб не розбивати і не розпрошувати, і мене як народного депутата. Так само Ігор може сказати, де в нього є приймання. Я знаю, що вони принаймні до карантину точно працювали. Так само я точно знаю, що є приймання у Олега Воренька, так само в Олександрії, так само я знаю про приймальні Юрія Кузьбіта. Питання в чому? Питання в тому, що починаючи, якщо ми кажемо про приймальні на Гоголя 99, вона працювала фактично з першого дня президентської кампанії, потім парламентську кампанію, і працювала в режимі 5/7, в робочому режимі, до початку карантину. Потім всіми нашими народними депутатами переважно було прийнято, запрацює, на жаль, ще не в тому звичному режимі, в якому ми працювали, але в режимі доступу з умов використання індивідуальних засобів захисту. Це і маски, це і санітайзери, це і відповідна кількість людей, які знаходяться в приміщенні, так інше. Тому номера телефонів, які були, вони працюють. І під час карантину працювали. Я думаю, що вже з наступного тижня по Гоголя 99 відкриється партійне приймання, куди можна буде прийти не лише до мене, як до мажоритарщика. Якщо у мажоритарника, що у вас є питання до інших мажоритарників, нам так само приходять, якщо це питання по округу Ігоря, то ми йому одразу його, там, наприклад, переадресуємо. Ну і ти можеш сказати, що колеги поділяють бачення проведення внутріпартійних праймерс. Тобто на сьогоднішній день на посаду кожного керівника міста у нас є всередині кілька кандидатур. Це сильні, потужні кандидатури, насправді. Да? Тому ті люди, які сьогодні вже виявили попереднє бажання
балотуватися на посаду, на ці керівні посади від нашої політичної сили, вони, по-перше, проходять спеціальні перевірки на різного роду, в тому числі і політичний бекграунд, і, не дай Бог, кримінальний бекграунд, там, або якісь інші речі, які керівником обласної організації була затверджена рада партії, в яку увійшли народні депутати. Трохи раніше була затверджена структура обласного штабу. Дивіться, враховуючи той досвід, який у нас є, і взагалі, і зокрема по тим кампаніям президентські, парламентські, які ми мали, я думаю, що дуже швидко ми проведемо праймеріз, верніше так, напрацюємо, як ми це робитимемо. І проведемо праймеріз і оголосимо вам, по-перше, про початок праймеріз, і по-друге, про завершення і результат. Приїзд голови держави на Кіровоградщину, він, звичайно, можливий. І він можливий і 1 липня, і в будь-який інший час. У нас президент такий енергійний і надзвичайно активний, і який не забюрократизований, на відміну від багатьох інших президентів. Тому приїзд, звичайно, можливий. Ну і я думаю, що і ми, і керівництво регіону готові в будь-який день, чи 1 липня, чи будь-якого іншого липня, прийняти президента і показати йому як досягнення, так і ті, можливо, якісь речі, які ще до цього часу ми не зробили так, як би хотілося. Хоча вже сьогодні можна говорити про багато речей. Я от їхав автомобілем в Кропивницький. І я думаю, що ті, хто їхали півроку назад чи рік назад, наприклад, ну я їжджу через Обухів і їдуть зараз, але бачу абсолютно радикальні зміни, наприклад, в дорожньому покритті. Ну, Ігор тут більш професійніше знає це питання, але ну я думаю, що всі ми розуміємо вже велику різницю і масштабна програма велике будівництво, яка ініційована президентом. В тому числі, я думаю, що візуально вже дає багато яких позитивних речей, які вже бачать мешканці.